Значить, пацани, сьогодні така ситуація. Семен Петрович Зєлі. Ліс вивозять без мого дозволу. Ну це взагалі безпреділ. І сюди, на Румунію чи що? Як бачите, на Корутах розбагатів. Значить, сьогодні у нас село відновили, то що нас імперці розбомбили. Дивись на руку. Бач, що ваші роблять там, блядь. Ми приготовили тут хазяйство, дрова у нас є. Покажи нашу техніку. Сільську раду зараз відстраюють. Сюди можна заїхати по нижу, да. Перед Ольгаром. Ну, це не зверху, ми просто впрямую під'їдемо. Значить, зараз їдемо проконтролювати наші території і кукурудзу, щоб ніхто там знову не навредив. Ще нові новості у нас. Будь ласка, камеру сюди, за нами. Харчове отруєння. Харчове отруєння. Водичка, водичка. Так, пишемо. Ти знімаєш? Так. Це село. Далі пішу туди. Є! Снайпер мінус! Ні, це автоматчик якийсь. Міняю на всіх жителях. Ні, ну ви ж нормальні люди, так? Ми ж прийшли договаритися, правильно? Будь ласка, камеру сюди, за нами. Видаємо сьогодні дочку заміж? Ні, ще не видаємо, ще жениха нема. Будемо надіятися, що сьогодні ми знайдемо жениха. У батька гроші є. Знайдемо тобі? Давайте мене заміж. Не, слухайте, я люблю Петрика. Лишайтеся у селі, сторожуйте. Вибирайте собі там кожу. Все, ми скоро будемо. Не видавайте мене заміж, батьку. Я буду, я в голі серце. Тихо, ша. Батя тобі знайшов хорошого жениха. Батько, ні. Моє серце належить їжу. Слава Україні. Слава. Що ви куди, хлопці, прямуєте? Ви за кого? Нас? Ви хто, республіканці? Імперія. Імперія? І ти імперія? Імперія. Шпят би не бачив себе в селі. Чув мене? Тільки що тут постріляли? То може шумити димить, чуєте? Ви не заговарюєте нам звук. То листя палять. Ви вирубуєте ліси з якою метою? Розкажіть. Ні, ми нічого не вирубуємо. На що ти хочеш закрити очі? Ви ще взяти тут на лісі? Яйко, млеко, що є? О, нормально. Ай-яй-яй, хабарництво. Ай-яй-яй. У Європі є корупція, але вона не така нагла, як у вашій державі. Доброго дня, хлопці! Доброго дня! Як ваше здоров'я, хлопці? Як бойовий настрій? Поки живий. Живий? Все добре. Молодці. Все, провірили? Все провірили. Ми до вас, може, завітаємо. Завітайте. Все, щасливо. Бачу. Синя, кстати, синя сіла. Я рано. Чекай, давай подумаємо, як ми будемо. Кого я бім? Давайте подумаємо. Значить, вечором чекаємо красивого жениха і гуляємо весілля. Вириваємо рушниками, все як має бути. Ні, будь ласка, лише. Тихенько сядь. Пане генерале, ми можемо договорити. Ох ти. Я Наполеон. А ти який Наполеон? Не давай в руки. Котеняка, стріляєш стільки, що не бач, свої їдуть, блядь. Підбив машину, тепер хай, щоб я їхав. Треба ремонтувати тепер. ПМД не дайте. Спасательна операція. Я Як боже. А що це у вас за переговори, що бої йдуться далі?
нас? Ну так, так подожди. Перемирие не объявляли? Ребята, пятиминутная остановочка войны. Все, пожалуйста, в ожидании, у нас тут переговоры идут. Все, протираем бинты, бинты, тому бинты, дядя Петя. Подивіться на них. Подивіться, всі з автоматами, угрожають. Добре, добре, давайте разом сфотографуємося, улыбайтесь. Раз. Що ви мене? Хлопці збирають гриби, так? Ні, ні. Пали ще помить. Ззаді червоні. Йдіть в ліс, не стріляй, не відстрілюйте все від машини. Уходимо, уходимо, уходимо. Уходьте в ліс. Тримай, не стріляйте. Чай нас забирають! Їду забирай! Ви! Шоколадки з'їли, все! Петрович на моїй території. У нас з кармана витягнемо. Тишина! Нас ми поджали хорошенько. Вот. Вас ми покрошили хорошенько. Пространство ви нам дали очі. Ну, треба якось виходити, мабуть, з ситуації. Да? Давай, предлагай, мені цікаво. Ну, ми хорошенько зайняли село. Хорошенько, плотненько. Він не виживе, добивай. Плюс 20. Зверніть увагу, жінки в кухні. Ні, ну просто вони могли тут потепліти і не від цього. У вас є тут від чого тепліти? От є, нема, у нас купий закон. Костер. Нема. У нас костер. Для костра можна погріти. Що там у вас? Є шнапс? Я тут все знімаю, взагалі-то. Да, знімайте. Ми потім візьмемо вас на оперативну зйомку. Дружні, так, да, дружні стосунки ОБСЄ. ОБСЄ, СОМ, мирними, СОМ, Петрович, так. Ти записуй. Все фіксируй, щоб... Так і знімай. 50 грам. Кожному. Кожному. Вас двоє, це значить 100. Мерці не говорять, блядь. А ти диви, вона вже відкрита. Це Симон Петрович собі зранку. Чапну. Наскільки вам важливі жителі? Життя? Семен Петрович мені, знаєш, як файну зараву городну? Як я можу того чоловіка просто дати мені? А дівчатки мені, ти що смішно, як кукурудзи файно збирали. Ну давай що-то рішати. Ну давай, що ти хочеш? Ну, моє предложення таке. Мирних жителів віддаємо вам, розрішено. Вивезти, спокійненько. Вот. А взамін а ми вам? А ви нам постили. Всі. Хитрі ти чого? Хитрі, да? Много людей, хороших людей. Предлагаю тебе один блокпост. Урито, борись за нас. Борись один за нас. Блокпост я тебе отдаю без проблем. Давай-ка. Не, один-то даже не может вишки. Как погано? Батько, не дозволяєш ти штучне дихання робити. За мир у нашому селі. Так, батько, давайте. Щоб наші дівчата були під захистом усі. Дякуємо вам, що ви до нас приїжджаєте і це сам контролюєте. Вони вас бояться, слава Богу, і тікають по кущам, по лісам. Але вони є. Вони є. Є. Хто? Проблеми в житті є у всіх. І того давайте вип'ємо. Є бандити з автоматами. Я не знаю, чи ви їх бачите. Криміногенна ситуація у вашій країні поки що не підконтрольна міжнародним корпораціям. Ти включай камеру, включай, щоб вона знімала завжди. Бо вони, звичайно, можуть вибігати, то хто бандит? Ті бігають. Ну є якийсь незрозумілий дядько. Ну я так зрозумів, він живе десь з краю в селі, увлікається там полюванням. Так, то охотник наш. Є! Це є! Заберіть мінера в буханку і заїдьте в ангар.
Люс, стій. Пішли. Забирай ти. Що? Нюра в машину, та я снайпер, я за тим, що я в толку знаю. Давай. Вангар! Хлопці, за мир. Я дуже надіюся на ваші здраві розуми, що ви зараз підпишете мир, і все буде мирно і без стрільби. Без стрільби. Я думаю, що зараз рішення. Бач, в нього камера, фотоохота. Да? Да, да, фотоохота. Я ютуб блогер. Так, хлопці, за ваше здоров'я. Добре, так. За ютуб. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ви нам лайкаєте офіційний канал, бо результати нашої роботи залежать від нашої зарплати. І ця точка. Міняю на всіх жителів. Ні, ну ви ж нормальні люди, да? Ми ж прийшли договоритися, правильно? Так. Этот я тебе не отдам, этот бери. Не надо, я... То трактор чий, бо нам проїхати треба. То ми їдемо рати кукурудзу. Трактор не будете забирати? Будемо забирати. Трактор. Як посівна там? Збор урожаю, як посівна? Як урожаю? Збор урожаю посівна. А це хто сіє? Мисливці. Подивіться. Мисливці, так? Це не мисливці. Це бандити. Подивися на нього. Ти не морду подивися. Територіалка. Побіг, мистецтво лівіше! Красний, синій, конець ігри. Без підсвітки грати запрещено, всі виходять. Ви з наглежі давайте рішати це. Конкретно. Не треба всіх блокпостів. Не треба. Два блокпоста твоїх, один пленний мій. Потихоньку. Я не говорю всіх, не зрозумів. Хто трактор, то так їде по зерно, так? Хто звідти такого вилітає кукурудза у кузов? А, окей. То сівалка. Зрозумів. Значить, у вас жалоб немає. Все відбувається. У вас мирний процес. Подиви. Оце стоїть, оце нагла морда. Він тут з самого ранку вже тому. Я схожий на вашого етого, як це? Дільничий. О, дільничий. Ні, це не наш дільничий. Ну, значить, в цілому у вас все нормально. Майже. Ні. Ні. Конкретно жалоби. Вас я вже чув. Ще у когось є? Нема грошей. Нам треба населення впитати. Ой, подивіться, подивіться. Відкрийте очі. Подивіться. У мене темні окуляри. Що там? Подивіться на нього, подивіться. Де? Стріляє. Де? Стріляє? Та то діти бавлять. Які діти? Та бандит. Подивися на його морду. Іди запиши його, намалюй його. Фоторобу зроби. Де? Що, нема там нікого? Де ти такого бачиш? Ці ОБСЄшники точно куплені якісь. Мені треба посоветувати. Кай, ти зараз скажеш, ні, то ніхто не стріляє. Посоветувати. Я крию тебе здесь. Добре, я пішов до буханки. Давай, давай до буханки. Сапявся, ага. Петрушин, зніми його! На берку! Оцмо стріляють нас по селі! Ви куди дивитеся? Ти записуй, записуй давай! Малюй! По селі! Вот этот? І вот этот? Сердце отрываю. Ты представляешь, сколько там моих ребят полегло? Я тебе пойду навстречу, оставь это драгоценное добро себе. Я там памятники поставил, чувак. Два, смотри, ты понимаешь? Всего нас его. Деньги пойду. Давай тогда вот этот и вот этот. Давай, то план Б. Должен кровать. Вот ты нам даешь мирно вывести. Людей, без единого выстрела, без потому что если будет это самое... Эвакуация, все, мы... У нас тут есть где-то наблюдающие где-то есть. Так ты, ты в них веришь? Конечно. Что ты? Я уже видел, как они работают. Нормально работают. Ха-ха-ха!
Собі типу, знаєте, як же ж. Міной? Блять. Теперь уже вы будете получать с местного населения. Что, договорились? Вопрос закрыт. Мирное население считаем, что выведет. Да. Все. Первая фаза игры закончилась, ребята. Теперь готовимся к вечерней игре все. Всем спасибо, кто участвовал. А сколько игра? Синие. Лис вывозят без моего дозволу. Ну, это вообще беспредел. Да, на Румынии или что вы тут? Это партизаны. Призовий сертифікат на 500 гривень. На 500 гривень. Я понял. Хто найде? Хто черговий раз забрати. Ну, молодець. Звісно, вже додавим всяких шняк. Ну, ще раз. Це вас не давай. Офигеть. Витя, а ну погоди, тоже так. Офигеть. Мягко кофе. Ты думаешь, что он надо? А я думаю, что за... ОБСЕ приехала. Ничего не бачу, не бачу. Тут хлопцы с автоматами ездят. Я сейчас зафиксую, что вы тут были, ОБСЕ. Hello, hello. My friend. Ось вам медаль. Ну, добре. Ви могли знайти їх в манекенах, хто їх бачив. А зі мною розрахували за те, що я підвозив. У мене є. Є у тебе? Ага, хтось здав 50 гривень зі страйку. За проїзд хтось заплатив мені, дякую. Ні-ні, а що? Хто поверне поїздку? Красава, красава. Хтось знаходив найбільший призовий купон на 500 гривень. Так. Так, гра продовжується. Знайшли, так? Так. Ігрове майно. Якщо антуражна рація, яка стояла на базі, може...
Ти фіксуй, фіксуй, записуйся, що ми не жадні. Фотографуйте. Будь ласка, праця з немирним населенням.